Вітаю! Ми в житловому комплексі «Шенген» від корпорації нерухомості «Ріел» з новинами про динаміку будівництва за червень цього року. Житловий комплекс «Шенген» збудований за європейськими стандартами. Сучасна архітектура та зручне планування квартир враховують різноманіття стилів життя та дають можливість ефективніше використовувати житлову площу, автономне опалення, якісне утеплення та внутрішнє наповнення. Ви почуватиметеся вдома комфортно у будь-яку пору року. Більше про вашу майбутню квартиру на нашому сайті. І далі про новини з будмайданчика. Розпочнемо з четвертого будинку першої черги. У секціях 4.1 і 4.2 виконується оздоблення стін і укладання плитки в місцях загального користування. У секції 4.3 облаштовують вхідні групи, завершили кабелювання квартир і розведення системи водопостачання та опалення. Заливається стяжка. Паралельно виконуються роботи з благоустрою території. Перейдемо до другої черги. У п'ятому будинку завершили фасадні роботи, залили стяжку і поштукатурили стіни. Виконується облаштування обладнання дахової котельні. Завершили дахові роботи. В шостому будинку завершили облаштування даху. Змонтовано вікна. Тривають фасадні роботи. У восьмому і десятому будинках завершили укладання плитки в місцях загального користування. Влаштовані електрощитові та змонтовані лічильники електроенергії. Розпочинається облаштування благоустрою. В десятому будинку ще залили стяжку в цокольних приміщеннях. В сьомому будинку третьої черги мурують п'ятий поверх. У секціях 9.1 та 9.2 дев'ятого будинку влаштовують кладку стін сьомого поверху. В одинадцятому будинку завершили виконання фасадних і дахових робіт. В першій секції будинку Б1 четвертої черги триває облаштування вертикальних елементів паркінгу. В першій і другій секціях будинку Б2 виконуються монолітні роботи з облаштування вертикальних конструкцій п'ятого поверху. В третій секції завершують монолітний каркас. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал та ставте лайки для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього об'єкту та інших від корпорації нерухомості «Ріел». Якщо є запитання, ви можете традиційно залишати їх у коментарях. Також у описі ви знайдете контакти та адреси відділу продажу, де вас зразу зустрінуть наші консультанти. До зустрічі!